Сьогодні мало відбутися засідання тимчасової депутатської контрольної комісії з перевірки законності результатів конкурсу з обрання директора ЗОШ номер 10. Як відомо, комісія була створена у зв'язку з вимогами педагогічного та батьківського колективів навчального закладу, представники яких вважають, що конкурс відбувся з численними порушеннями. Однак засідання комісії не відбулося. Представники фракції «Вова Свобода» покинули засідання. На їх думку, громада не повинна спостерігати за роботою комісії, яку висвітлюють засоби масової інформації. Депутат Тарасенко вважає, що засідання повинно бути в закритому режимі. Представники протокол засідання номер 1, якого засідання тимчасової контрольної комісії міської ради з перевірки роботи комісії для проведення конкурсу на заміщення вакантної посади керівника Кам'янець-Подільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 10 Хмельницької області. Присутні члени комісії. Сергій Іванович, я скажу чому. Тому що відповідно по виступу членів, які запропонували у зв'язку відсутністю голови комісії, тимчасові контрольні комісії ради мають відбуватися зазвичай закритими. Депутати, які входять до складу, залучені до комісії для участі її роботи спеціалісти-експерти, не повинні розголошувати інформацію, яка стала відома у зв'язку з роботою комісії. Ви зараз працюєте на кадрах. Попереднє засідання було оприлюднено, що, власне, є і порушення статті 48. А що ми скриваємо від громади? Ми нічого не скриваємо, а ми порушуємо закон України про самоврядування. Давайте працювати. Особисті дані ніякі не відкривали. Ні, будь ласка, ви оголошуєте, я при цьому присутній відмовляюся бути. Можете проголошувати, що бажаєте. Дякую. Сказав головне, що ми бачимо з цього протоколу засідання номер 1 комісії, що зйомка на камеру є порушенням закону. Стаття 48 порушення закону України. Комісія не прийняла рішення, що вона працює в закритому режимі. Комісія не прийняла, але розголошувати інформацію не можна. Законодавець написав як правило. В цьому випадку як правило закрита, але розголошувати попередньо. Ви бачите, як працівники вивозили, коли вирішить право. Ми сьогодні все робимо, щоб це бачити. Подивіться публікації попередніх депутатських комісій, які хочуть сприймати. Прочитайте закон. Маніпулювали, фальсифікували результати. Тепер є, що я хочу, щоб звернути увагу, що сьогодні ви бачите, як себе веде ВО «Свобода». На попередньому засіданні протокол номер 1 я дам для ознайомлення ЗМІ, який підписаний на той час тимчасово головуючим засіданні комісії паном Мостикашом і мною як обраним головою секретарем цієї комісії, де утрималися і є голосування, де також і тоді ЗМІ були представлені, є фото-відеофіксація цього засідання комісії, де «Свобода» голосувала на цій комісії. Сьогодні вони говорять, що ніякого засідання не було. Водночас, за словами секретаря тимчасової комісії, такі дії свободівці демонструють про намагання затягнути час роботи комісії. Адже відповідно до рішення на виконання всіх завдань було визначено термін 10 днів, який фактично вже закінчується. Поряд із цим міська рада до сьогодні не надала всі необхідні документи для роботи комісії. Сьогодні у нас вже 18-те. На сьогоднішній день ні одного документа, зараз нам надали тільки перед засіданням комісії, нам надали про положення про конкурсну комісію. Більше ніяких документів нема. Тобто, по суті, діями міський голова заблокував роботу комісії. Рішення сесії, на що посилаються пани зі «Свободи», було підписано міським головою в понеділок після обіду. Але виходячи з цього, це суто процедурне питання, яке, на погляд багатьох депутатів, як закону, то ми не повинні чекати підпису, поки підпише міський голова, і ще почати роботу. Так що ви самі можете зробити висновки, який був конкурс, як він був проведений. Я думаю, що це тільки не по одній загальній освітній школі номер 10 буде, і зараз буде і по іншим школам, і судові рішення, і скасування конкурсів, і все те, що якби робили колеги зі «Свободи»,
так як вони більшість мали в цій комісії, то ми побачимо, напевно, дуже багато скандалів. Як на мене, то зважаючи на суспільний резонанс, якого набула тема виборів директора ЗОШ номер 10, я думаю, що всі б мали бути зацікавлені у тому, щоб комісія працювала надзвичайно ефективно, плідно і швидко, тому що відповіді треба давати на запитання вже, оскільки по закону має бути оголошуватися вже інший конкурс. Оскільки є питання, і я думаю, що якби було все чесно там і прозоро, і всі були зацікавлені у тому, щоб відповіді на ці питання дати, то депутати від ВО «Свобода» не зривали б засідання комісії. Я думаю, що ви були свідками цього, а дивні посилання на те, що ця комісія має бути таємною, вибачте, мені здається, що це питання, якщо немає що приховувати, то немає що засідати таємно, тим паче, що закон передбачає як правило, тобто він передбачає винятки, і такі винятки в нас були всі. Якщо ви подивитесь на історію існування і функціонування тимчасових депутатських комісій, то ви побачите, що вони були всі відкриті. Я думаю, що депутатам немає чого приховувати від громади. А якщо депутатам від ВО «Свобода» чи комісії є що приховувати, то, напевне, саме цим і викликані їхні дії. Більше того, за інформацією, яку сьогодні ми володіємо, тому що юристи Європейської солідарності сьогодні надають консультації цілому ряду претендентів, які приймали участь у конкурсі, сьогодні будуть позиватися до суду з приводу захисту своїх прав. Такі позовні заяви сьогодні вже формуються, і це, повірте мені, не одне судове звернення. Ми розуміємо, що це час, але люди мають захистити своє право. Справа полягає в тому, що до самого формування комісії, підходу до формування комісії, мова йде про дотримання принципів, які визначені самим положенням, є в багатьох запитання. Мова особливо йде про політичну неупередженість, бо, як на мене, не можуть люди йти на вибори однією командою, ми це бачили, а під час проведення конкурсу одні оцінюють, інші є претендентами. Як ви бачите, що ті претенденти, які були в команді від ВО «Свободи», той же самий Бойко, який був свого часу, думаю, бачили відео, де він був фактично з булінгом пов'язаний, так, він успішно став директором ЗОШ номер 6, і я так розумію, що, звичайно, що є питання до самого проведення, особливо по 10-й школі. Чому? Тому що не розуміють ні вчителі, ні ті, хто переглядав уважно онлайн-трансляцію конкурсу, як при різній кількості приймаючих участь членів комісії і при різних презентаціях всі отримали 0,83. Я вам, можливо, дам відповідь на питання, чому 0,83. Тому що ви розуміли, що якщо б хтось хоча б з чотирьох отримав один бал, конкурс би вважався таким, що відбувся, і при тому, що Печенога чи хтось інший отримали б 0, кількість балів того самого Печеноги, вона вже дозволяла стати йому директором. Тому це свідома спланована дія, і зважаючи на те, як себе поводять депутати-свободівці, я так думаю, що їм є що приховувати. Особливо, я думаю, що комісії мають зацікавити відомості про оцінювання, які оцінки виставлялися і хто виставляв. Цього не видно із протоколу, але це видно у відомостях. На мої усне звернення до управління освіти, щоб вони чи надійшли документи сьогодні до управління освіти, вони відповіли, що жодних документів до комісії ще не надходило. Тому висновки можна зробити саме.